На зеленой лавке весело фрувала. Бедронечко, бедронечко. Це Марія Борисенко, учениця 5 класу Запорізької гімназії номер 6. Цього року, крім англійської мови, вирішила вивчати і польську, яку вели як загальноосвітній предмет в навчальному закладі. Знання мов в сучасному світі школярка вважає необхідністю. Тому що вона малозвучна і схожа на українську мову. Я вважаю, що треба знати багато мов, тому що зараз ми вступаємо до Європейського Союзу і там важливо знати багато мов. Знання іноземних мов в подальшому дасть можливість дітям отримувати освіту не лише в українських, а й в європейських вишах, каже мати п'ятикласниці Кіри Алла Бондаренко. За її словами, взимку діти, які вивчають польську, зможуть поїхати до міста на Ленчов та поспілкуватися з носіями мови. Подивимося, як святкують католицьке Різдво. І саме головне, що наші діти очно поспілкуються з носіями польської мови. В кінці року учні, які вивчали польську мову, зможуть вільно листуватися та спілкуватися між собою, каже вчителька Вікторія Кононенко. На початку були труднощі в вимові, а потім з дітками декілька уроків ми пропрацювали, відредагували конкретну букву, як потрібно її читати. І зараз вже є успіхи у вимові, у читанні. На кінець року буде вже А1, можливо, в деяких буде вже навіть А2. Нині в гімназії польську вивчають 75 учнів, 2 години на тиждень, розповідає директор навчального закладу Костянтин Липський. Ми разом із нашою школою-партнером, саме школою Стефана Жеромського, започатковуємо з 1 листопада такий освітній проєкт на уроки польської мови, на наші уроки, так як ми навчаємося в онлайн-форматі, дистанційно, у нас є технічні можливості, буде виходити саме вчитель польської школи. І як носій мови джерела буде викладати один раз на місяць. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.